Синус-ход – сила природи для вільного дихання носом. Вівторок, 12 лютого, МВС Росії довго напружувала рештки своїх мізків і вирішило, чим же ж показати Путіну, що ми працюємо. МВС Росії оголосило у розшук прем'єр-міністрку Естонії Каю Каллас і не тільки її, а ще й естонського держсекретаря Таймара Петеркопа. Так вирішили, щоб показати, ого, скільки шукаємо. Про це повідомила російська пропагандистська помийка ТАСС. За інформацією помийки, відповідні картки МВС РФ, як ми вам показали, опублікували в своїй базі розшуку. Ну, а де ж вони ще опублікують? І на просторах Чебурнету, і на стіні ВКонтакті. Головне повісьте, там уж точно, якщо повісити, може знайдете. Водночас інших деталей російські правоохоронці не надали. Зате нам деталі щодо цього давав Борис Цізенгаузен о 10:30. Тож, якщо ви не послухали, то можете зайти на YouTube 24, підписатися, знайти там цю розмову, послухати, прокоментувати інші програми разом зі мною, з Борисом. Завжди вас дуже раді бачити. Кая Каллас послідовно виступає за підтримку України, нагадаю, безапеляційно, беззаперечно у війні проти Російської Федерації. В липні 23-го року на саміті Вільнюсі вона заявила, на саміті НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, що у України буде чіткий шлях до членства в НАТО. Членство в НАТО, заявила тоді Каллас, є єдиною гарантією безпеки, яка реально працює. І якщо війна закінчиться, то відкриється вікно можливостей. І Україна може приєднатися до НАТО, заявила тоді Каллас. На початку січня 2024 року прем'єр-міністрка Естонії заявила, що протягом наступних 4 років її країна надаватиме Україні військову допомогу в розмірі 0,25% свого ВВП. Ну, а тим часом, друзі, без жартів, а насправді, як ми і починали говорити минулої години із головою Ради резервістів сухопутних військ Іваном Тимочком в нашому ефірі, до Авдіївки, де катастрофічно напружена ситуація, критична, але не прям таки непоправна, прибуло потужне підкріплення. Про це повідомляє речник 110-ї бригади. За словами військового, Російська Федерація має на цьому напрямку перевагу в авіації та особовому складі, а ще вони мають політичні завдання там. Це насамперед і очевидно. Про це неодноразово в нашому ефірі говорили наші гості ще з 10 жовтня, коли Росія почала невгамовно, безнастанно, цілодобово штурмувати Авдіївку м'ясними штурмами. Не лише зараз вони їх дещо зменшують, вже міняють тактику, бо та не працює, малими групами йдуть, але їх дуже багато, вони валять і валять, хвиля за хвилею. В них зараз, на превеликий жаль, через затримку допомоги Сполучених Штатів є перевага дійсно в артилерії, перевага в авіації в них також, на жаль, була, але Іван Сікач, речник 110-ї окремої механізованої бригади, повідомив, що частину підрозділів його бригади 110-ї окремої механізованої вперше за 2 роки вивели на ротацію з-під Авдіївки. Цитую Сікача. Вже 2 роки наша бригада на цьому напрямку, наша оборона починалася за 40 кілометрів від Авдіївки. Це від Нью-Йорка до Опитного. З часом росіяни накопичували сили, щоб взяти Авдіївку, і тому наша лінія зменшувалася. Зараз вона менше в кілька разів, сказав Сікач. За його словами, зараз бригада не має можливості, щоб утримувати Авдіївку, тож на допомогу відправили підкріплення. Вперше за майже 2 роки функціонування 110-ї окремої механізованої бригади деякі наші підрозділи повноцінно вивели з боїв для відпочинку та ротації. Дійсно, прийшло підкріплення. Я не буду казати, що це за підрозділ, говорить Сікач, але це потужна підтримка. Нам трохи так спокійніше стало, коли вона прийшла. Крім того, він сказав, що ключова задача Російської Федерації на цьому напрямку зараз перерізати лінію постачання. Хоча там є і інші варіанти, тобто вони намагаються захопити Авдіївку. У них є чітке завдання, ми всі розуміємо, що в березні відбудуться так звані вибори Путіна і їм потрібна перемога. Тому вони використовують усі свої можливості та всі наявні ресурси, щоб виконати завдання, не рахуючись із втратами. Ну, вони ж своїх не кидають, точніше кидають, не рахують. Тут точно все відповідає дійсності. І також на цьому напрямку Російська Федерація використовує для своїх цілей професійних військових. Тому завжди не треба недооцінювати противника. Але частіше це мобілізовані контрактники чи найманці з інших країн. Ну, Непал, Сербія, всюди вербують. За його словами, Російська Федерація має дійсно там перевагу за багатьма напрямками, перевага в авіації в них повноцінна, зокрема, тобто ми не можемо ніяк впливати на авіанальоти, на бомбування міста і наших позицій, в них величезна кількість особового складу, з яким вони не рахуються, і вони постійно експериментують різними групами, використовуючи бронетехніку. В них є завдання, і вони намагаються виконати його як завгодно. Я нагадаю, що
Різні є зараз оцінки того, що відбувається на Авдіївському напрямку. На думку військового експерта біль Юліана Рьобки, доволі неоднозначного часто в його оцінках, скажімо чесно, як є. Авдіївка може впасти найближчими днями або тижнями. Не такий песимістичний наш постійний гість ефірів та моєї рубрики на Західнет і в ефірі 24 Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Він каже, що не настільки критичне становище для українських захисників, а тим паче не треба ставити оцих часових рамок, не треба фаталізації цього процесу. Нам і так фатального в житті не бракує. Тож не будемо ще й ускладнювати тут розмовами та занадто перегріванням цього процесу. Розвідка Норвегії зараз теж не така оптимістична, як Мусієнко і я, але вони застерігають, попереджають і кажуть, що Росія почала перехоплювати перевагу у війні з Україною. Все це може вирішити допомога нам боєприпасами і інша воєнна допомога. Тому теж ситуація не така катастрофічна, але зараз російські військові, оскільки їх дуже багато, зміцнюють свої позиції в Україні за підтримки ще Північної Кореї та Китаю. І оці їхні розбіжності, які ми бачимо між американськими зараз політичними силами, вони не дуже допомагають зараз Києву, і Москва користується моментом, щоб спробувати змінити баланс сил, передоповнюючи ось так свої підрозділи, свої цілі, але навряд чи у них все це вдасться, тому що хоч Росія і адаптується до санкцій, хоч отримує військову підтримку від країн-агресорок, але бачимо, що і нам допомога є, від Європи є, винищувачі на підході, Сполучені Штати нібито, але ще не до кінця, але все-таки отам зелене світло в кінці того тунелю, яке воно десь трохи видніється, тож бачимо, що можемо впоратися. Тим паче, що, наприклад, провідний дослідник ініціативи прогнозування Скоукфорд в Атлантичній Раді Пітер Енгельке, він говорить, що за їхніми прогнозами в 2024 році Україна має достатньо гарні шанси не лише втримати територію, але й перехопити ініціативу у війні. В нашому прогнозі на 2024 рік ми включили як ризик, так і можливість для України. Ризик в тому, що Захід не забезпечить допомогу, всяке може бути необхідного виду та обсягу. Це зашкодить здатності України боротись в нападі та в обороні, але це єдиний найбільший ризик для України. І найбільше питання зараз – це Вашингтон.